Вітаю! Позитивний досвід кращих сільських господарів, точка зору простих селян на політичні події в державі, офіційна інформація від представників влади та плітки від пересічних селян – про все це в нашій програмі. До війни, після війни та в час війни. Думка про події в державі звичайної селянки, яка пережила Голодомор, Другу світову та 45 років роботи в колгоспній ланці. Я не хочу їсти. Тільки їм, бо треба їсти, бо ж не будеш їсти, то як. А тоді що було? Бурака спекла, хороший поле, в полі посідали все. І так вижили, вижив народ. А вже дочекалися хліба, сала, всього дочекались, то брат на брата напав. Питна вода як скарб, рівень води в криницях критично низький. Серед селян ширяться панічні прогнози, за кілька років вода стане дефіцитом. Не хватає води, їздять, я бачу, у нас поки ще хватає в дворі води, о. Але... І, я не знаю, може тільки нагнітають обстановку, кажуть, що через років 5 річечок цих маленьких не буде. Південний Буг, бо Хмельницький тяне з Чернилівки воду, потягнув. І кажуть, що води може не стати. Як намагаються зарадити ситуації в Антонінах Красилівського району? Хазяйновитість означає ощадливість, як економити воду на присадибній ділянці досвід раціоналізатора. Енергію сонця на користь людям. Де ввечері ламали в темряві ноги, тепер світять ліхтарі на сонячних батареях. І як результат, ось така новинка. І дуже-дуже сподобалось. І на сьогоднішній день ми також плануємо і в селі Закринича, теж біля закладів освіти, біля соціальної сфери Рублянка, теж встановити по кілька ліхтарів. Що посієш, та й вижнеш, або виховання в християнських традиціях і з далекоглядним поглядом у майбутнє власних дітей. Нас виховували в такий час, що працювати – це не встидно. Це, працювати – це треба, труд з людини робить людину, скажімо так. І нас так, от нас так виховували, у нас такі були настанови, і ми так своїх дітей виховуємо. Голод, холод і непомірно важка праця в колгоспі протягом 45 років. Таким було життя Лідії Федорівни Пилип'юк, яка невдовзі має святкувати 90-й день народження. Та сама жінка так не вважає. Звичайно, вона не заперечує, набідувалася, як і всі селяни, але теперішнє життя вважає значно важчим, бо нічого важчого і страшнішого від війни немає. Я б хотіла, щоб був мир. Я прожила, батько загинув. Ми самі прожили, тяжко жили. Я б хотіла, щоб зараз був мир на світі, щоб до чогось добились, наша ця війна. Дайте людям життя, щоб люди прожили трохи, щоб ці колгоспники, ці оселяні люди, дайте їм, щоб був газ цей, щоб не втішали світ, щоб був. Лідія Федорівна із 1926 року, Другу світову, пам'ятає добре. З села забирали людей в Германію. Забирали перший на мост, забрав нас 41 душа і 20 хлопців, а то дівчата. А зараз вже нема нікого тих людей. Не вернулися? Вони повертались, але проробили в колгоспі, а повертались теж. Слабими або голод-холод. І нема. Післявоєнну п'ятирічку ланкова колгоспу також не може забути. Що ми їли? От 45-го року до 52-го року колгоспі не дали нічого. А треба було з дому. Що на городі вродило? Там, то як ми їли? Ми рано поснідали, що там зварили, і вечір повечеряли. А вже в поле, як там кусочок хліба ще, може, картопля якогось спекла, гарбузу спекла, отакими їли. У нас сало, м'ясо, ми його почти і не бачили. Бо треба було давати 40 кіло м'яса колгосп, 200 літрів молока в колгосп. Не то не в колгосп, а в державі. А ще Ланкова згадує, працювали на буряках з весни і до пізньої осені. Спочатку обробляли 80 сотих поля, далі гектар, а потім доходило і до 7 гектарів. Найважче було, коли заморозки, бо люди ходили босоніж. Яке взуття, каже Ліда Федорівна, тоді його ніхто не мав.
Оцю хату будували саме в той час. В селі було всього 3 чоловіки, вони й звели всі помешкання. Тепер хату обклали цеглою, зробили ремонт. Усе син та невісточка, каже бабця Ліда. Інакше свою Ганю свекруха не зве. Мені на візках дуже добре було. Ми обидві мирилися, ніколи не сварились. І дай Боже, щоб всі так прожили. Скільки років ви живете зі своєю свекрухою? 45 років. І жодного разу не посварилися? Ну, так от як може бути. А щоб ми одна одні доказували, що сварилися, ні. Ніколи. Сьогоднішня війна в Україні жінок лякає, особливо ж Ліду Федорівну, яка сама пережила війну. І тому вважає, можна витримати будь-які випробування, тільки не це. Тисячі людей загинули, молоді хлопці. Люди, опам'ятайтеся. Селяни звикли цінувати все, що мають, терпіти і не обурюватися, коли в житті трапляються негаразди. Так і з подружжям, про яке я хочу розповісти далі. Лідія та Станіслав Ільчуки побралися у свої 18 років. І відтоді, з 1969 року, разом в радості і в горі. А в житті всього траплялося вдосталь. Ільчуки живуть у Закриниччі. Це рідне село Лідії Дмитрівни, що, можливо, і визначило її долю. Бо в усіх околицях подейкували найкращі господині тільки в Закриниччі. Говорять, що якщо хотів би мати жінку-господиню, то треба було брати її обов'язково з села Закринича. Ви за таким принципом собі дружину вибирали? Звісно. За довгі роки подружнього життя чоловік вивів власну формулу мирного та щасливого співіснування. В сінагороді допомагати жінці обов'язково треба. Тяжку роботу носити, косити, носити, повинен чоловік бути. На роботу обов'язково ходити. Обов'язково. Це закон. Тож, спільними зусиллями Ільчуків їхня господа, як великодня писанка, і ззовні, і всередині. Чи ваша мати була такою ж гарною господинею, як ви? Ну, я себе за гарну господиню таку не вважаю. Ну, я вважаю. Я не вважаю, я знаю. Надіюся, що в мене мама була найкраща і найлучша господиня. Та це притаманна селянам скромність. Жінка дбає не тільки про домашній затишок і охайні садиби, вона ще й бізнес-вумен. Кілька разів на тиждень велосипедом возить в Антоніни молоко, сметану і сир власного виробництва. Бо корівонька-годувальниця теж не лінується і дає за добу 27 літрів молока. Зимою велосипедом їжджу, зараз їжджу, у мене є скутер, скутером зараз їжджу. Купили скутер. Ви сучасна жінка? Так, да, сучасна. Їжджу на скутері постійно, іду корові, від корови. Без роботи жінка не сидить ніколи, а торгувати на ринку їй вельми подобається. Я навіть не уявляю, якби, якщо буду старіша, як я маю жити. У мене розваги на базарі, я піду на базар, я бачу людей, я розважаюся. А обіцянку Антонінського селищного голови Наталії Кондратюк перетворити стихійний базар на цивілізований ринок господиня вітає. От тільки б дорогу зробили нарешті пристойну, та ще одну проблему розв'язали – з водою. Вода в Закриниччі – проблема номер один. Опадів майже не було, а спека – все літо. Турботи селян зрозумілі, як і страхи залишитися зрештою взагалі без питної води. Не хватає води. Їздять, я бачу, у нас поки ще хватає в дворі води. О. Але і, я не знаю, може, тільки нагнітають обстановку, кажуть, що через років 5 річечок цих маленьких не буде. Південний Буг, бо Хмельницький тяне з Чернилівки воду, потягнув. О. І кажуть, що води може не стати. Хто так каже? Серед людей балакають, що і зараз в криницях, в багатьох криницях нема води, а в нашій набагато понизилась вода. Проблема ця відома і владі. Антонінський селищний голова Наталія Кондратюк не один рік намагалася дати раду водогону. Але питання все відсувалося в часі. І нарешті тепер з'явилося світло в кінці тунелю. 3 роки назад на сході жителів села Закринича, так як проблемна частина Закринич, підвищена частина, проблема з водою і в літній спекотний час не завжди є доступ до питної води. А для простої селянської родини будувати не кожен в змозі будувати водогін або свої скважини, тому що в колодязі немає води в спеку, особливо в серпневі місяці. І вирішено було будувати водогін. Але для цього передувала дуже велика робота.
робота, тому що треба було провести ремонт, капітальний ремонт недіючої свердловини, водонапірної башти, на які кошти були залучені, кошти благодійні. Ми сьогодні подали цей проект на конкурс проєктів, і в 16-й рік буде вже включено повністю Мінрегіон, буду в проєкті Хмельниччини наш водогін. Це 5 кілометрів водогону, 124 сім'ї буде охоплено доступною питною водою якісною. А як економно використовувати воду для поливу городини на своїх ділянках, знає наш наступний герой – винахідник та раціоналізатор. Олександр Романович демонструє грядки полуниць. Вони накриті брезентом, і тут крапельне поливання. Вода до рослин потрапляє через дірки і довго залишається в ґрунті, адже не випаровується. Така технологія дозволяє економити чимало води. Чоловік упевнений, за цією схемою можуть працювати аграрники навіть на значно більших площах під городиною. І не використовувати дорогих мінеральних добрив, бо їх можна виготовити в кожному господарстві. Він особисто додає в ґрунт гумус. Його виробляють червоні каліфорнійські черви, які їдять усе, що не годиться в їжу людям. Збагаченим на мінерали добривом, господар підживлює на своєму городі геть усе. А ще чоловік змайстрував для корму птиці й худобі зерновий екструдер, хоча його можна було б і купити. Але для чого тоді чоловік у господарстві, дивується Олександр Романович? Він усе ремонтує та майструє власноруч. До прикладу, оцей тракторець. Його винахідник почав виготовляти 10 років тому і за рік уже копав ним картоплю. В принципі, всі ті, що для обробітку землі, можна орати, можна культивувати, можна фреза в мене є зроблена, можна фрезою проходити, підгортати картоплю, викопувати. Наскільки це пришвидшує всі роботи? О, це дуже. Дуже швидко. Раніше процес викопати 10 сотих картоплі – це було щось дуже тяжка робота і складна. Зараз в мене просто це не робота, тільки так, іграшка. Такому диву техніки 10 літ тому односельці дивувалися і, можливо, навіть заздрили. Що казали от сусіди, близькі вам люди, коли ви вперше виїхали на цьому тракторі? Я знаю, що казали, що молодець, а що думали – не знаю. Дивувались, звичайно. Заздрили? Можливо, хтось і заздрив. Тоді були у когось вже, ну скажімо, мотоблоки, наприклад? Мотоблоки тільки почали появлятися. А у вас вже був трактор? У мене був тракторець, так. Да. Усім господарям, котрі бідкаються на неврожай, чоловік радить дотримуватися технологій та не нехтувати словом науки. Тоді вродить все як слід. Одна із героїнь нашої програми Лідія Ільчук сказала: «Хто працює, той і має». Такого життєвого принципу дотримується і родина Криворучка, яка перебралася з обласного центру у батьківську хату в село. І відтоді ні батьки, ні діти не пошкодували про це. Ця дівчинка – найстарша з трьох дітей, подружжя Криворучка Юля, залюбки доїть кіз. Її менша сестра Даринка їх пасе, а наймолодший Давід любить козяче молоко та домашній сир. А ще не так давно родина мешкала в Хмельницькому і мала проблеми. У Юлі був сколіоз другого ступеню, а Давіда – алергія. Власне, ці захворювання і спонукали, мабуть, батьків перебратися в село та розводити кіз. Півроку діти пили молоко, вживали продукти з нього. І сталося диво – сколіозу в дівчини нема, як і алергічних реакцій на продукти у хлопчика. Чи справді ви от не відчуваєте, що у вас є проблеми зі спиною, відколи ви п'єте молоко, їсте сир? Чесно сказати, деколи буває спина болить, але от сколіоз в мене вже нема, в мене вже пройшов. Завдяки козам, ну, козяче молоко містить багато кальцію, то тому мені його порадив лікар пити. І сир не відчуваю. Чи ви любите доглядати за козами? Обожнюю. Кози – це, не знаю, я цих тварин дуже люблю. А ви можете сказати, чим вони вам так подобаються? Гарні? Да, гарні, і вони надзвичайно розумні. Да, бувають такі кози, вони і охайні, і всякі бувають кози. Ну, просто люблю їх все. Скажіть, чи ви вже пробували доїти кіз? Так, пробувала. Виходить? Так, тільки зараз я ще не дою. Але будеш? Я не знаю. Зараз питаюся мам. Дві, ти любиш молочко? Да. А твій котик? Да. А що ще любиш? Сир? Да.
Коли батьки зрозуміли, козяче молоко корисне і має попит, взялися за розведення кіз та виробництво різноманітних продуктів з козячого молока. Бринза, твердий сир, сир із пліснявою, з кропом, вурда. Перелік продукції вже достатньо великий. І за нею приходять та приїздять і односельці, і міські відпочивальники. Звичайно, є вдячні відгуки, що вони споживають, бо так і заказують, і є закази, і дякують, і дзвонять, ще давай. В Антонінах Києва покупці приїжджають, там, наприклад, як віддихати сюди, то приїжджають з Києва і приходять, обов'язково вони перший день приходять, заказують і їдуть, заказують, беруть. Тож у садибі Криворучок тепер маленьке фермерське господарство. 18 кіз спеціальних порід. Найбільша гордість – порода ламанча. В цих кіз молоко зі смаком пломбіру. Я особисто підтверджую, молоко дійсно солодке і смачне. А з усіх різновидів сирів кожен гурман знайде для себе свій. Працюють на сімейному підприємстві всі. Так вирішили батьки, котрі дотримуються християнських цінностей. Нас виховували в такий час, що працювати – це не встидно. Працювати – це треба. Труд з людини робить людину, скажімо так. І нас так виховували, у нас такі були настанови, і ми так своїх дітей виховуємо, що чого зараз дитина зараз навчиться, так як от в Біблії написано, що настав юнака з юності, і так він піде на старість. Так і ми от такого принципу дотримуємося, щоб наші діти попробували і так, що там як правильно треба працювати. Як ту певну роботу робити. Так вони будуть, коли вже будуть в них сім'ї, тоді вже і вони своїх дітей зможуть щось навчити. Звичайно, я згодна з своїм чоловіком. По-перше, це наша особиста з чоловіком думка. І я не шкодую, що вони трудяться, бо це їм надалі буде так, як щоб в житті було легше. І вони ж дівчатка, вони підуть замуж, вони повинні і стирати, і варити, і їсти, і прибирати, і ту кузу видуйте. Якщо навіть і кузи в неї не буде, зато щось друге буде. І вона навчиться все, і їй буде легше в житті. Кіз родина любить. У кожного члена сім'ї своя улюблениця. Кумедні тварини оператора з камерою зустріли доброзичливо. Вони товариські істоти, хоча в кожному правилі є винятки. Енергію сонця на користь людям. Так вирішила громада Антонін, яка довгий час не могла розв'язати проблему освітлення вулиць в історичному центрі селища, де не дозволяють проводити повітряні лінії електропередач. І де, до речі, знаходяться всі освітні заклади селища. Як вийшли із ситуації? Дивіться далі. Із ситуації вийшли, беручи участь у конкурсі проєктів «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Назва довга та детальна. Інноваційні та енергоефективні заходи з вуличного освітлення. Будівництво мереж вуличного освітлення і світлодіодних світильників на основі фотоелектричних панелей. Коли ж сказати простою мовою, проєкт передбачав встановлення вуличних ліхтарів без дротів з використанням сонячної енергії. Сьогодні 10 тисяч Євросоюз надав, кошти громади 24 тисячі, які сьогодні збиралися від благодійників, від громади. І кошти власного бюджету були надані також. І як результат ось така новинка. Це діти, менші діти займаються раніше, а старші діти, спортивна школа, тренування проходять до 10-ї години, до 9-ї. І ці заклади залишились без освітлення. Завжди йшли питання, піднімалося. І ось як результат. На цьому бувайте. До зустрічі.